Вот зараз вже кінець похорону. І щоб виїхати, то передні машини там мають виїхати. І тоді ми вже тут будемо їздити. Там Тесла спереді, ота біла, поїхала. І ця має сіра поїхати, бо все застопорено. Не було де ні ставити. Обично в один ряд ставлять, то приїжджає. Праву ставлять, а ліва сторона їде. А зараз і ліва, і права застопорили тут все. От джип, такий звук глушителя сильний. А я от, моя хондочка стоїть. Я тут теж якби застопорив того заднього. Я не... А, ті не вийдуть ніяк. Ніяк не вийдуть. Всі роз'їжджаються в Бронського церкву, приїдуть з ним звітом і там буде обід церкви. Бо ти тут не вийдеш, будьте застопорені, ще не підійшли. Вже починають виїжджати потрошки. Да. Проходник маленький став. А тут в основному плити такі. Американські старі кладбища тут старі ці плити. А туди далі, то вже наші всі слов'яні, то всі пам'ятники такі. Але тут не можна дуже великі, а хіба там аж ті армяні, то вони там викупили ту плазу, то високі пам'ятники роблять, а так не можна. Сьогодні 29 жовтня 2022 року.